На Куп'янському напрямку окупанти намагалися тричі атакувати наші сили оборони в районах населених пунктів Сеньківка та Іванівка Харківської області. Та все безуспішно. У той час на Лиманському напрямку наші захисники успішно відбили атаки ворога у районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки ворога Північніше Богданівки, Кліщівки та Андріївки. Також українські воїни ведуть наступальні штурмові дії та мають частковий успіх в районах Кліщівки та Андріївки. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог Дійснив близько 15 невдалих атак в районах Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На шахтарському напрямку противник наступальних або штурмових дій не проводив. На запорізькому напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі північніше Новопрокопівки Запорізької області. Новодонилівка роботи на Оріхів потрапили під авіаційний удар. На Мелітопольському напрямку наші військові продовжують наступати та мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області. Наші захисники завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Береслав зазнав авіаційного удару.